Учорашні борсаки раптом перемінилися. Замість брудних чобіт – червоні сап'янці. Шаровари, як чорне море завширшки, з силою складок і збірок. Кермазинові жупани, підперезані мереженим поясом. Вони були прегарні, під чорними смужковими шапками з золотим верхом. Всі ми пам'ятаємо цей твір ще зі школи. Канонічний Тарас Бульба. Події славетних часів козаччини. Та чи відповідає ця літературна метафора дійсності? Чи саме так вдягалися козаки у 16 столітті? З'ясуємо це сьогодні у третій частині інтерв'ю з Сергієм Шаманковим. Питання, де ми вперше зустрічаємо на козаках 16 століття шаровари? Ми їх зустрічаємо в художньому творі Гоголя. Так, в Тарасі Бульбі. Він описує широкі, як чорне море, сині шаровари одного з синів Тараса Бульби. В одному з наших журналів, в номеру третьому, детально розписано тему того, чому і що і як описував Гоголь у своєму творі. І от ми, аналізуючи, власне, гоголівський текст, де він розклав оці маркери якоря або пасхалки для уважного читача, щоб він зрозумів, які часи описані в нього в творі, досить переконливо виходить, що це описано саме кінець 16 століття. Тобто, нагадаю, Тарас Бульба служив у Баторія полковником. Потім згадується козацькі повстання, і це мається на увазі козацькі повстання Косинського, і потім війна з Наливайко. Згадуються страти козацьких ватажків в Варшаві, а це якраз всередині 1590-х років відбувалися оці страти показові в містах. Тобто страчували Івана Підкову, страчували ватажків козацьких повстань, страчували Наливайка. І оце все відбилося, значить, в творі. І потім в самому кінці Гоголь згадує повстання Остриниці, а це початок 30-х років, коли, власне, гине вже сам Тарас Бульба. Тобто основні, головні події в творі відбуваються всередині 1590-х років. Тобто це 595-596 рік. Відповідно, і персонажі, якщо їх уявляти за твором, вони мають виглядати згідно одягу, озброєння, спорядження того часу. Всі, без виключення, ілюстратори Гоголя і Тараса Бульби оминули цей момент, не зрозуміли або просто вирішили, що вони його не помічають, і малювали що завгодно, от будь-якихось персонажів в шароварах, в жупанах, шапках, з шликами і всім іншим, але не те, що хотів показати власне Гоголь. Але тут можна їх трошки виправдати тим, що сам Гоголь не продавав в той час, всередині 19 століття, такого визначального якоїсь такої уваги до історичного костюму. Просто тому, що не існувало взагалі жодних, навіть розвиток, на тему історичного козацького костюму. Тому він використав ті образи і ті речі, які були йому знайомі, найближчі. І звісно, що це були образи, списані з тих останніх козаків, навіть не січових козаків, а чорноморців, які дійсно козаки Чорноморського козачого війська, вони носили дуже великі, широкі, сині шаровари. Щоб підтримати випуск нових інтерв'ю, ви можете задонатити нам на Монобанку або на Patreon. Для цього там навіть є окремий пледж. Абсолютно всі відео виходять завдяки вашим внескам. Ну а ми повертаємось до шароварів. Ті історичні джерела, які до нас дійшли, а вони дійшли в досить великій кількості, тобто описи майна, де перелічуються якісь поясні види одягу чоловічого, 16 століття, які торкаються українських земель, вони взагалі не згадують
шаровар, як таких. Вони згадують такий поясний вид одягу, як убрання. От, убрання – це такий варіант подальшого розвитку середньовічних шос. Тобто це досить такі вузькі по тілу штани, це своєрідного крою з швом задньої частини, що дозволяє і сидіти, і на коні, і так в житті. Тобто вони достатньо зручні. І саме от ці убрання, вони могли бути навіть стільним носком. Вони могли застібуватися позаду для того, щоб щільно сиділо на нозі, на гачки або на гудзики. Або гудзики, або гачки могли йти з середини ноги, додатково даючи можливість по тілу зручно сісти тим штанам. Звідки ми про них знаємо? Вони згадані в величезній кількості документів, пов'язаних з 16 і 17 сторіччям. Майже будь-який інвентар речей чоловічий, де згадані поясні одяг, він містить ті варіанти тих убрань. В нас є крої, що головне. У нас є один головний мінус шаровар, нам досі невідомий історичний крій. Тобто назва є, а крою в нас немає. Єдине, що в нас є, це крої, які зберігаються в Турції, в тому султанському гардеробі. Там є і полотняні, і шовкові види різні шаровар, причому не зовсім зрозуміло, кому саме вони належали, бо там є речі жіночі, там є речі чоловічі. Як їх між собою відрізнити, не зовсім зрозуміло. Навіть турецькі дослідники з тим також не можуть собі до кінця дати раду, бо деякі речі зрозуміло, що вони чоловічі, а деякі ні. І тому тут відбувається така от проблема. Тобто в нас, з одного боку, в нас є згадані в джерелах убрання, на який нам відомий крій тих штанів по кільком книгам кроїльним, які до нас дійшли, і відтворити їх можливо. Плюс до того, наприклад, в тої Угорщини, що поряд з нами розташована, і де носився подібний поясний одяг, там також зберіглися і поясні, і оці кроїльні книги, і навіть деякі знахідки в криптах реальних живих речей, що дає нам повністю можливість їх відтворити і зрозуміти, як вони виглядали і як вони носилися. То з такого самого з шароварами в нас немає. У нас є лише султанський гардероб. Причому там не зовсім завжди зрозуміло речі, якого періоду там представлені, 17-го чи 18-го. Єдина річ, яка в нас виставляється як шаровари 18-го сторіччя, це річ з колекції Яворницького. Але це репліка, пошита в 19-му сторіччі. На чому вона заснована? Що брали за зразок? Ми не знаємо. Річ, яка виставляється в музеї Дніпропетровському, червоні шаровари з лампасами, це річ пошита всередині 19-го сторіччя. Тобто в нас от така от проблема. Хочеш відтворити шаровари 18-го хоча б сторіччя, я вже не кажу ні за 16-те, ні за 17-те, коли їх просто не згадано і не було. Не згадано ні в документах, які стосуються українців, які стосуються козацтва в першу чергу. Якщо бо ми можемо зараз перейти, обговорювати костюм посполитих шляхти, міщан чи козаків, напевно, ми зосередимось от на козаках. Так от, на документах, які згадують військових, військову верству і козаків, вперше про шаровари згадано на сьогоднішній день у документі, який датується 1695 роком. Це документ, який описує видачу тканин та жолду, тобто платні, кільком полкам гетьмана Правобережної України, зауважу, Правобережної, тобто це полки, які підпорядковувалися владі Речі Посполитої, і вони не мають ніякого відношення до Запоріжжя, до гетьманських козаків. Це окреме військо, яке служило
Речі Посполитої. І от старшинам тих кількох полків, в документі перелічено десь 7 чи 9 полків, для них окремо прописана видача матеріалу на пошив шаровар. В статті нашому журналі «Стрій», в четвертому номері, там ми вирахували, як приблизно, яка кількість тканини могла бути. І виходить, що на одного чоловіка там виходило приблизно 1.5 метри тканини при ширині приблизно метр. Але знов-таки ми нічого не можемо тут вдіяти, бо в нас немає навіть відповідного крою для того, щоб розкласти ці 1.5 метра тканини. От, і зрозуміти, а в що це влазе? От, який крій влазить в 1.5 метра тканини? Ну, два, нехай буде два. Бо там є варіанти, просто по деяким цифрам, там, наприклад, подається один постав і 13 локтів на там, 10 чоловік. Постав – це такий сувой тканини, приблизно там, умовно кажучи, там 59 локтів тканини. Вони різнилися насправді, тобто лікоть – це от менше метра, а лікоть – це також десь 50 з чимось, і вони різняться. Ліктів є варіанти. Тобто приблизно це все одно не більше, це приблизно 1.5-2 метри на чоловіка. Ну, тобто от це не надто широко. Тобто, грубо кажучи, по метру на одну ногу це небагато. Навіть при тому, що ми не розуміємо насправді, який крій. Абсолютно не розуміємо, бо крію немає, не існує. От, саме українських отих от шаровар. Є крій більш пізнього періоду, але вони не надто широкі, і вони короткі, там до середини литки, і тому вони, ну, не знаю. Можливо, в принципі, от такий крій міг би влізти от в тих 1.5 метра. Але це етнографічна річ, і тут її так от використовувати, ну, якось не науково, можна сказати. Для 17-го сторіччя так точно. Якщо до кінця 18-го ще можна притягнути, то на кінець 17-го навряд чи. Але повернемось до 16-го сторіччя. Отже, в 16-му сторіччі зображень козаків в шароварах немає. В 16-му сторіччі описів майна, де були б шаровари, немає. Описів козацького майна в нас просто немає, але от неможливо так, щоб, згадуючи, як комплектувалися, власне, козаки, як комплектувалась Запорізька Січ, хто приходив на неї і в якому одязі. Тобто, якби шаровари в якомусь вигляді б носились, то вони обов'язково б відбилися якось би, хоч в якихось би документаціях би вони б згадувались. Але вони не згадуються. Звісно, Гоголь що міг почитати, з ким він міг спілкуватися на цю тему? Він міг спілкуватися і читати, ну, наприклад, дослідження Єверницького. Але Єверницький у своєму першому томі, присвячений історії козацтва, там, де він дуже стисло, там буквально на одній сторінці, на півтора текста розповідає про одяг, він описує запорожця кінця 18 століття, який у святковому одязі прийшов на ярмарок вербувати парубків до козацького війська. Тобто він вдягнув самі дорогі шати. І тут ми бачимо якісь такі от умовні паралелі з Дамберхузер. Тобто широчезні штани марнославства спрацювали в кінці 18 століття, коли запорізький козак прийшов вербувати молодь до козацького війська і показуючи своїми широчезними шароварами, які мотнею волочаться по землі, наскільки він богатий і наскільки він заможний, і вони можуть стати таким самим. А нагадаю, що всередині 18 століття, за документами, які до нас дійшли, там перепис речей і їх ціна. Ціна одних козацьких шаровар дорівнювалась річній платі
робітника на козацькому зимівнику. Тобто, уявіть собі, скільки коштували, яка була собівартість козацьких шаровар всередині 18 століття. Якщо на них потрібно було працювати цілий рік робітнику на козацькому зимівнику. Отже, це художній образ. Насправді, гоголівські персонажі, я зараз от працюю якраз, щоб саме намалювати свою версію згідно історичних джерел, як би виглядав би і Бульба, і його сини. Але от навіть по тим нам відомим зображенням і описом можна скласти приблизно отакі образи. Приблизно так виглядали козаки в кінці 16-го, початку 17-го століття, який описаний в творі Гоголя. Оце прості козаки. От. А старшина, тобто сам Тарас Бульба, от, та полковники козацького війська могли виглядати от таким чином. Це реконструкції по зображенням, по іконографії, по відомим нам описам майна і речам, які збереглися до нашого часу. Із них знято крій. Із скроїльних книг також використано. Що цікаво, в одному моменті Гоголь якраз і занотовує, що козаки приходили там в свитах, тобто сермягах. От вони так от виглядали, ці свити-сермяги, білі, коротенькі. Дуже впізнаваний образ, його можна побачити всюди. Можна побачити і в церковному розписі, який показує селян і мешканців України. Можна побачити на гравюрах, які показують козаків. Вони згадані сотні разів в документах. Мені чудово відомо, що пан Сергій має багато опонентів. Достатньо почитати деякі коментарі під нашими відео. На щастя, можу собі дозволити і власну думку. Я займаюся історичним українським костюмом понад 15 років. І цієї осені почала писати дисертацію. По-перше, є така річ, як статистика. Якщо проаналізувати весь корпус документів Речі Посполитої за теж 16 століття, то виявиться, що слово «убрані» зустрічається сотні разів. А згадки про шаровари можна перерахувати по пальцях однієї руки. І всі випадки стосуються неукраїнських земель. По-друге, є така річ, як наукова доброчесність та вміння вести дискусію. Навряд чи я колись запрошу до нас у студію людей, які називають своїх опонентів гнидами. Як це, наприклад, зробив Василь Балушок у своїй останній статті. Є ще по третє, по четверте, по п'яте, але на сьогодні досить і цього. Я дякую за підтримку нашим донаторам. І нагадую, що на Патреоні для інтерв'ю ми маємо окремий пледж. Якщо ви вважаєте, що ми робимо потрібну справу, переходьте за посиланням в першому коментарі. Будь-який внесок буде доречним. Скоро побачимося.